Здравствуйте, діти! Сьогодні я особливо хочу привітати всіх учасників нашого літнього конкурсу. Як ви пам'ятаєте, він називався «Завдання на літо». Протягом всіх канікул ви надсилали нам свої оповідання, з яких ми знаємо, як ви відпочивали. Ну, а коли ми бачили ваші малюнки, то нібито подорожували по всій Україні. І таким чином журі відпочило і на Чорному, і на Азовському морях. Ми змогли побачити красу міст та селищ, у яких ви живете. Ось сьогодні нарешті ми дізнаємося, хто ж стане переможцем і хто отримає наші нагороди. Але я хочу сказати, малята, що, на жаль, не всі ви виконали умови конкурсу, адже ж головна умова була така. Ви повинні написати оповідання і обов'язково намалювати ілюстрацію до нього. І ось одна з найчастіших помилок була така. Ви надсилали або оповідання, або ілюстрацію. Але журі конкурсу розглядали тільки роботи, які були виконані за його умовами. Отже, призерами конкурсу «Завдання на літо» стали Юленька Ломаченко з міста Стаханова, Сашко Новосельцев із селища Артема, Ганечка Козлова із Мілсинська, Наталка Кисель із селища Бунчуківка, Вірочка Лисенко з міста Антрациту, Сіцанка Бершева з Луганська, Оленка Дейнеко, вона теж мешкає у Луганську. Віка Колісник з міста Старобільська, Маринка Скрябченко із селища Успінка, Юленька Коротких із Антрациту, Іринка Мельникова із селища Золоте, луганчанин Ярослав Омелічев, Маринка Стрілкова з Лисичанська та Оленька Анашкіна з міста Первомайська. Я поздравляю всіх вас, друзі, з перемогою. Адже ж влітку ви не тільки відпочивали, а добре попрацювали. Так, попрацювали, коли придумали своє оповідання і малювали ілюстрації. І тепер, малята, цілком заслужено ви отримаєте по пошті наші призи. Ну, а наших переможців з Луганська, Ярослава Омелічева, Оленку Дейнеко та Світланку Боршеву, я прошу подзвонити до нашої редакції за телефоном 53 10 53. Запам'ятали? 53, 10, 53. І ми з вами домовимось, як ви отримаєте свої нагороди. Як ви пам'ятаєте, малята, головний приз нашого конкурсу – це передплата на журнал «Пізнайко». Хто ж його отримав? Про це ми сьогодні обов'язково дізнаємося, але трохи пізніше, після того, як подивимось мультфільм. Много нас, а он один. Много нас, а он один. Это долька для ежа. Это долька для ежа. Это долька для утят. Это долька для котят. Это долька для бобра. А для волка кожура. Он сердит на нас беда. Разбегайтесь, ну куда?
Ну що ж, настав час оголосити ім'я переможця нашого літнього конкурсу. Так, отже, переможця конкурсу «Завдання на літо» – це Кристинка Гурєва з міста Кремінна. Поздоровляємо тебе, Кристинко. Нам одразу ж сподобався і твій лист, і твій вірш, і твої барвисті малюнки. Тепер ти переможеця нашого літнього конкурсу, і головний приз – передплата на журнал «Пізнайко» – твій. Ну що ж, конкурс завершився. Я поздоровляю всіх-всіх переможців конкурсу і дякую всім за участь. Я бажаю успіхів у подальшій творчості, тим більше, що почався новий конкурс, і ви знову зможете спробувати свої сили у ньому. Зараз ми дивимося мультфільм, а після нього я скажу вам умови нового конкурсу. Мої стануть кулаками, наточу як ножі, ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка. Краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Щоб не насміхались. Стучать шумляки, ще й воду льють. Спокою вовку не дають. Злому звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе. Оп. Чекай, ти хто такий? Я Капітошка. Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп.
Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадишка пітошка. Та ось де я. А. Зараз залю тебе водою. Оп, ти пірна зі мною. О. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався? А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався. Всі боялись, щоб не насміхались. Де ти? Нема. Ну а тепер для всіх любителів конкурсів я нагадую умови нового конкурсу. Він називається «Я мандрівник». Отже, малята, будь ласка, намалюйте нам місто, селище або куточок природи, який ви вважаєте найкрасивішим містом у світі. Це можуть бути міста, по яких ви подорожували, або ваше рідне місто або селище, або взагалі не місто, не селище, а море, річка, ліс. Зрозуміли? Ви можете намалювати один або кілька малюнків. І, будь ласка, малюйте на альбомному листі. Звичайно, як завжди, всіх переможців конкурсів чекають призи. А тепер, мої маленькі любителі конкурсів, беріть ручку, папір і записуйте нашу адресу. 348-00. Місто Луганськ. Вулиця Демьохіна, 25. Телебачення. Програма «Маленька країна».
І, будь ласка, не забувайте писати своє ім'я, прізвище, домашню адресу і, коли є, телефон. Нагадую, що конкурс «Я мандрівник» триватиме до 20 жовтня. Ну що ж, малята, я бажаю всім-всім вам успіхів у конкурсі і буду чекати ваші роботи. А тепер я прощаюся з вами до вівторка. До побачення.